А у Збройних силах України набирає обертів роботи військових психологів. Підрозділи укомплектовуються фахівцями своєї справи, які супроводжують бійців від навчальних закладів до підтримки тих, хто перебуває безпосередньо в окопах на передовій. І от як змінилася ситуація і чому розповідати про свій страх військовим стає нормою? Дивіться далі у сюжеті Олександра Храпача. Світ постійно змінюється, але у багатьох у голові все ще сидять застарілі поняття. І одне з них – чоловіки мають бути суворими і ніколи не показувати емоцій, що б не сталося, бо це, мовляв, прояв слабкості. Знаєте, як у нас буде, ну, я мужик і буду звертатись, там, щоб мені там хтось… Я сам справлюсь, не справиться, не справлюся. Та реальні бойові дії, в яких беруть участь не лише кадрові військові, а й ті, хто раніше не мав справи зі зброєю, розставили все на свої місця. І нині бійці починають розуміти, розповісти про пережите – це не прояв слабкості, а навпаки, наче скинути камінь з плечей. Тим паче, що наша армія постійно поповнюється фахівцями – військовими психологами. В кожній військовій частині з'явилися підрозділи забезпечення, такі як група контролю бойового стресу. Така група є в підрозділах армій країн НАТО. Це група кваліфікованих психологів безпосередньо в підрозділі. Організм може реагувати на стрес абсолютно по-різному. У когось через вибухи збільшується активність, а хтось навпаки ціпеніє на місці і не може ворухнутися. І це не через страх, а через особливості роботи мозку. Тому завдання фахівців – працювати з військовослужбовцями ще до того, як вони потраплять в окоп на передовій. З цією метою в навчальних центрах створюються спеціальні психологічні смуги. Перешкод. Максимально треба, так скажемо, імітація бойових дій, світло-шумові ефекти, там, муляжі розірваних тіл. І для того, щоб людина звикала, що війна – це жахіття, але контролювати себе можливо. У кожній бригаді сформовані команди психологів і найбільше працюють з військовослужбовцями, які беруть участь в активних бойових діях. Бо саме там найвищий ризик отримати не лише вогнепальне, а й емоційне поранення. В Україні за натівським стандартом уже створені спеціальні групи контролю психологічного стресу. Намагаються стабілізувати його психологічний стан. Є певні терміни, які в яких він там перебуває. Це десь 3-5 максимум днів. Там вже надається більш така кваліфікована глибинна робота, психологічна сама. І якщо вдалося все вирішити оперативно, боєць повертається у стрій до побратимів. Якщо ж спеціаліст розуміє, емоційна травма занадто глибока, він має право направити такого військового на подальше лікування. І ця процедура проходить доволі оперативно, адже тепер до психологів дослухаються, беруть до уваги поради спеціалістів і командири різних ланок. Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал «Київ».